Довжина човна 5,5 метрів. Судно оснащене мотором потужністю 135 кінських сил. Конкретно цей човен буде корисний на евакуацію поранених за рахунок того, що в нього є велике місце, лежанка, куди можна плюс-мінус положити 200-300. Вони будуть захищені бортами, які ми ще додатково будемо бронювати. Також тут ще є місце по бокам і ззаді під десант. При завантаженні 6-8 бійцями човен йтиме 60-65 кілометрів на годину. Бак вбудований, його важче пошкодити, ніж зовнішній, говорить Віталій. Також на носі є кріплення під кулемет. Гроші на човен збирав волонтер Юрій Бешевець. Чоловік говорить, що планували це судно передати іншому підрозділу, але бійців перекинули на інший напрямок, тому отримали його морпіхи. Човен нам обійшовся 7,5 тисяч євро. Це дуже велика сума для нас була, тому дуже такий тяжкий збір був. Звісно, зараз збори у всіх упали, це ні для кого не секрет. Але ми змогли все ж таки зібрати на нього, і зараз цей човен передаємо хлопцям для евакуації поранених, для виконання бойових завдань. Збір грошей тривав 2 місяці. Придбали човен силами фонду «Все буде Україна». Більшість донаторів – це українці, які живуть за кордоном, говорить Юрій. Ну, також ми провели техогляд двигуну, ми зняли, відремонтували стартер, відремонтували пускове, пробували його, діагностували. Також ми придбали новий акумулятор, купили хлопцям. Військовослужбовець Віталій розповів, що як тільки човен бронюють, встановлять на нього озброєння та РЕП, на ньому одразу почнуть виконувати бойові завдання. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаїв.